В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Будувати притулок для тварин у Нетішині немає сенсу. Такої думки перший заступник міського голови Іван Романюк. За його словами, для тварин це тюрма. Волонтерка громадської організації «Обличчям до тварин» Марина Котович каже, 5 років тому мер обіцяв збудувати притулок. Де нині перебувають безпритульні тварини, дивіться далі у сюжеті Лесі Боровець. У тимчасовому притулку для безпритульних тварин перебуває більше сотні собак. Облаштували його волонтери власними силами на приватній території, де немає відповідних умов, розповідає волонтерка громадської організації «Обличчям до тварин» Марина Котович. На притулку немає ні води, ні світла, нічого. Силами волонтерів була зроблена буржуйка для того, щоб готувати, кашу варити, вода привозна, стоїть бочка і все. Силами волонтерів були построєні пару вольєрів, построєні пару будок, з чого мали, з чого звозили. Побудувати притулок для тварин місцева влада обіцяла ще 5 років тому, каже Марина Котович. Тоді йшлося про те, що є ділянка та кошти. Возили нас, дивилися, шукали все. Потім знайшлася причина, що забор дуже класний вокруг стоїть, вокруг того місця. І опять же ж таки, земля чиясь. Я вважаю, що теперішній мер притулка не побудує. На утримання та контролювання кількості тварин з міського бюджету виділяють 350 тисяч гривень в рік, говорить перший заступник міського голови Іван Романюк. Та додає, розробка документації для будівництва притулку у 2017 році оцінювалась у 250 тисяч гривень. Цьогоріч ця сума буде вищою. Віддати тільки за проєктну документацію стільки коштів, скільки можна потратити на харчування тваринам, на їхню стерилізацію, ще щось, просто немає такого бажання. Просто це тільки на документи і то, які не факт, що пройдуть експертизу. Будівництво притулку проблему з тваринами не вирішить. Потрібно контролювати їхню чисельність, каже Іван Романюк. Притулок для мене лічно – це тюрма. Для тварини, яка повинна пробігти за сутки порядка десь 5 кілометрів, і це тоді нормальне буде здоров'я, закрити в клітці 20 на 20, це знущання, а не допомога. Тому я вважаю, що притулок – це не панацея. Ветеринари вважають, притулок потрібен. Та для зменшення кількості безпритульних тварин потрібно виховувати почуття відповідальності за домашніх улюбленців, каже ветлікар Федір Годованюк. Я за те, щоб побудували притулок і робили, як є теж практика закордонна, що люди могли звернутися на притулок і взяти тваринку звідти. Треба не так боротися з бездомними тваринами, а боротися з причинами, щоб їх не було. В першу чергу треба боротися, скажімо, виховувати в людях, якщо вони беруть тварину, то є правила і обов'язки. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Охочих отримати компенсацію від держави в рамках проєкту «Муніципальна няня» на Хмельниччині не зареєстровано. Про це повідомляє начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. Нагадаю, відшкодування коштів одному з батьків, які мають дітей до 3 років, на послуги няні почали діяти в державі з 12 лютого. Сплата послуг няні батьками, а потім вони звертаються до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення за відшкодуванням. Відшкодування буде проводитися в розмірі, як я вже зазначив, 1626 гривень. Проте няня має бути офіційно працевлаштована фізичною або юридичною особою. Між нею та одним із батьків повинен бути укладений договір про надання послуг. Це вже питання до цих фізичних осіб, вони мають бути підприємцями, вони мають вести відповідну економічну діяльність, яка підпадає під податкове законодавство, мають відповідно сплачувати податок. А також який розмір орієнтовно почали? Поки що десь в районі 200-300 гривень. Крім того, вони мають сплачувати єдиний соціальний внесок. Оскільки вони займаються цією діяльністю, вони мають також в пенсійний фонд сплатити єдиний соціальний внесок. Кулінарні змагання відбулися в рамках фестивалю ресторанних технологій в селі Врублівці Кам'янець-Подільського району. Участь у них взяли ресторатори і кухарі з 23 країн світу. Як вони змагалися, представляючи особливості своєї національної кухні, бачила Тетяна Ворожцова.
Це третій день фестивалю, так званий командний день. У конкурсній програмі змагаються фахівці ресторанного бізнесу, студенти та учні професійних закладів вищої та професійно-технічної освіти. Серед учасників є представники Монголії. Їх команда готує рибну страву, щось на кшталт суші. Ми приїхали з країни Чингісхан, і нам дуже подобається, як все організовано. І наша команда дуже гарно представляє себе. Ми завоювали золоті, срібні і бронзові медалі. Всього 8 золотих медалей. Наша монгольська команда мала змогу подивитися дуже велику кількість команд з різних країн на цих змаганнях. Співорганізатор фестивалю, суддя Всесвітньої асоціації спільнот шеф-кухарів ВАКС, вищої атестаційної комісії кулінарії світу з Кам'янця-Подільського Галина Локай каже, всіх учасників фестивалю не перелічити. Туреччина, Македонія, Ізраїль, Албанія, Хорватія, Чорногорія. Були конкурс офіціантів, конкурс барменів, конкурс на грілі і 6 боксів ми зробили з усіма силами, що можна було провести. Це різні номінації по рибі, по м'ясу, по супам, холодні закуски, салати. По завершенні приготування команди подають страви на дегустацію. Оцінює результат кулінарної роботи міжнародне журі. Кожне блюдо мало свою ізюминку. Кожна страва, в ній своя родзинка, своя краса. Не можна сказати, що одна страва погана, адже кухар старався, вкладав в це душу. А зараз виступають команди, і знаєте, мені дуже приємно, що серед них всіх професіоналів достатньо молоді, які будуть далі розвиватись і старатись бути одним із кращих, і це мене радує. Наша команда вже здобула золоту медаль, та зараз виступає у номінації «Командна робота». От ми вже подали закуски. Та готується основна страва. Коли ти виступаєш у команді, ти більш взаємодієш між собою та членами своєї команди. На третій день участі ми вже маємо золото і 2 срібла. Це особисто я. Фестиваль завжди чомусь вчить, і це мене теж дечого навчив. Працювати гарно, швидко, обережно і щоб всім сподобалось. Останні роки багато кухарів виїхали за кордон, каже організатор фестивалю Людмила Радченко. Фестиваль дає можливість молоді побачити, як працюють професіонали. Сьогодні на Україні не залишилося кухарів, ні барменів, ні кулінарів, тому що всі вони виїхали або до Польщі, або до інших країн. І тому сьогодні для оцих молодих людей, які приїхали, це є прикладом того, що в Україні також це поважна професія, що треба вчитися і працювати. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Хмельничанин Любомир Михалець виборов золото на міському шаховому турнірі пам'яті Анатолія Сургунда. Про це повідомив директор шахового клубу Олександр Сарафін. За його словами, друге місце посів Сергій Яковлюк з Умані, бронза у Володимира Янюка із Шепетівки. За перемогу у 20-му міському шаховому турнірі змагались спортсмени з 7 областей України. Нагадаю, 20-й відкритий міський шаховий турнір «Меморіал пам'яті Анатолія Сургунда» відкрився у Хмельницькому шаховому клубі 1 березня і тривав 3 дні. Чемпіонат області з жиму лежачі та класичного жиму лежачі відбувся у Хмельницькому. Участь у них взяли 150 спортсменів. Змагання відбувалися серед 3 вікових груп. Участь у чемпіонаті брали і чоловіки, і жінки. Як відбувалися змагання, бачила наша знімальна група. Учасниця змагань, майстер спорту з пауерліфтингу Анна Бежевець виконує свою другу спробу у класичному жимі лежачі. Зізнається, у цьому виді вона не найкраща. Від третьої спроби Анна Бежевець відмовилась. Враховуючи своїх конкурентів, знаючи, що на даний момент я займу друге місце, ми прийняли рішення не витрачати більше сил, тому що спереді ще в нас багато підготовки і потрібно зберігати сили для тренувань. Оцінюють спортсменів за чітко встановленими правилами, каже головний суддя чемпіонату області з пауерліфтингу Олександр Антонов. Право, коли починається, дається старт, прес – це жим і настійки. Ну, для всіх однакові, так що всі в рівних умовах. Саме основне – старт, зірвати штангу з груді, ноги в цьому працюють, ну, так само спина. Ну, більше акцент роблять на верхній плечовий пояс. У 2019 році це другі обласні змагання з пауерліфтингу, розповідає майстер спорту міжнародного класу Тетяна Шлобко. Спортсменка каже, участь у чемпіонаті взяли 150 спортсменів з різних міст Хмельниччини. Змагання відбувалися серед всіх вікових груп. Є 3 вікові групи – юнаки, це до 18 років,
юніори-юніорки до 23, та чоловіки-жінки від 23 і старші. Також участвують з Кам'янця-Подільського, з Нової Ушиці, з Величиську, з Городська спортсмени. Чемпіонат області з пауерліфтингу тривав 2 дні. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Бронзовим призером Чемпіонату Європи з легкої атлетики стала хмельничанка Марина Бех-Романчук. Про це повідомив тренер Вадим Крушинський. За його словами, чемпіонат відбувся у шотландському місті Глазго. Марина Бех-Романчук здійснила стрибок на 6 метрів 84 сантиметри. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!